поруч від вас, там поставили мішки зі снігом. Тому хто, хлопці, будує там, допомагає будувати барикади, можна взяти, використати цей матеріал. З цієї сцени будуть лунати у нас всі важливі оголошення, які будуть стосуватися нашої з вами дій. Ми не будемо з вами відволікатися сьогодні на якусь там художню чи будь-яку іншу частину співів і тому подібне. Сьогодні у нас день скорботи і день боротьби. Друзі, між виступами у нас будуть з вами демонструватися невеликі документальні фільми про нашу історію України. Адже особисто я стверджую, що ми маємо бути озброєні як силою, так і розумом, так і знаннями. Друзі, зараз до вашої уваги, я прошу уваги на екран, буде продемонстрований невеличкий документальний фільм «Кінострічка» про важливий етап нашої історії, це початок минулого століття. Всі ми знаємо з вами прізвище Скоропадський, останній гетьман України. Але радянські історики намагалися те, що в перекрученому вигляді подати ті місяці його правління. Прошу, друзі, увагу на екран. Для нас невеличкий документальний фільм про останнього гетьмана України. Постанова Всеукраїнського Центрального виконавчого комітету. Оголосити поза законом таких запеклих злочинців проти волі українського трудового народу, непримиренних ворогів робітників і селян України. Павла Скоропадського, Симона Петлюру, Юрка Тютюнника, Нестора Махна, Петра Врангеля, Утєпова і Бориса Савінського. 12 квітня 1922 року. До кінця Другої світової війни, що тривала 6 років, залишалися лічені. Безжальне колесо історії повернулося до місця, звідки ця війна починалася. До кінця. Від масових бомбардувань горіли її міста. Рятуючись від загибелі, тисячі людей тікали з Берліна на південь, ближче до нейтральної Швейцарії, але бомби знаходили їх і там. Серед численних біженців на баварській станції Плаклін опинився і цей високий ставний чоловік разом з дочкою. Від бомбардування вони забігли до цього будинку. Та вибухом знесло дах, і вони опинилися під уламками. Їх важко поранених відвезли до шпиталю католицького монастиря міста Мета. Тут минули останні 10 днів життя генерал-лейтенанта царської армії, гетьмана України Павла Петровича Скоропадського. Німеччина була його другою